Починається словами «Ой, там на горі». Ось, і вона з мультфільму, який називається «Жив-був». Пес. «Жив-був». Пес. «Жив-був, жив-був». Пес, пес. «Жив-був». Пес. «Жив-був». Пес. «Жив-був, жив-був». Пес, пес, пес. «Жив-був». Жив був, жив був, жив був. Дуже добре, видно, що ви всі дивились телебачення, коли були маленькими. Там в середині, посеред мультфільму, вовк залазить під стіл і починає співати. Ну от ми не співаємо цю пісню, що він співає. Ми співаємо те, що через секунд 5 починається за столом, на бекграунді. Зверніть увагу потім, коли будете дивитись фільм.